Вітаю! Ви дивитесь «Нові правила». Мене звати Вадим Мурований. Сьогодні поговоримо про вибори. Вибори у сенсі українських виборів під час війни. Як нонсенс, як якусь необхідність з точки зору обов'язкових демократичних процедур, і як необхідний інструмент для тих чи інших вирішення тих чи інших питань для тих чи інших владних структур, політичних сил, міжнародних організацій і так далі, і так далі, і так далі. Стільки розрізів у цьому питанні, що дай Бог, щоб нам вистачило нашого часу з цим справитися. Гості нашої сьогоднішньої програми мають дуже експертну думку з цього приводу, тому що багато попрацювали в цій царині, займаються цим фахово. Олександр Кришко, нині координатор Центру допомоги врятованим, а раніше начальник управління організації виборів і референдумів Центральній виборчій комісії. Вітаємо, дякую, що знайшов змогу прийти. У мене це єдина людина, яка із знайомих і друзів, яка працювала в ЦВК, тому дуже цікаво от там звідти знати інформацію. Роман Колесніченко, доктор політичних наук, директор Центрального українського інституту, тут абревіатура ПРАТ ВНЗ МАУП, Міжрегіональної академії управління персоналом, якщо я не помилився. Доброго дня, дякую вам дуже. Скажіть, будь ласка, перш за все, як завжди, ви проводили опитування в наших соцмережах і в телеграм-каналі, і ось що показало це опитування. Питання звучало наступним чином. Чи потрібно проводити вибори під час війни? Ми там кілька годин намагалися навіть оце питання правильно так поставити, щоб щось знати цікаве від людей. Все ж таки вирішили тільки вибори і війну зв'язати. Чи потрібно проводити вибори під час війни? Так, потрібно. Це основа демократії. Спеціально наголосив, я наполягав на тому, що це основа демократії. 7% всього за те, щоб проводити вибори. І проти, відповідно, 93% – ні, демократія почекає. От дивіться, значить, демократія під час війни може почекати. Скажіть, будь ласка, от просто прокоментуйте для початку ці результати, згодні чи не згодні, Олександре. Згоден, не згоден. У мене є як аргументи за, так і проти. В цілому я розумію тих людей, які голосували. Займаюся активно волонтерською діяльністю, розумію, куди зараз більше потрібно витрачати кошти на армію, на досягнення перемоги, а не на вибори. Тому абсолютно в цьому плані погоджуюсь. Хоча, знову ж кажу, є аргументи і на іншу сторону. Ну, на яку іншу? У нас тут дві сторони, 7% і 93%. Ні, маю на увазі, погоджуюсь із учасниками цього опитування, більшою частиною 93%, так. Але так само є і аргументи за те, що треба провести вибори. Романе, ви в якій з цих? 93 чи 7? Олександр абсолютно правильно сказав про те, що є аргументи як за, так і проти. І ми з вами сьогодні зібралися для того, щоб визначити, які саме аргументи за, які саме аргументи проти. Але я думаю, що в підсумку нашої передачі, також збігаючи наперед, я скажу свою позицію, що все ж таки я також наважу до думки більшості, що на сьогоднішній день, під час війни, проводити вибори в Україні надзвичайно складно, і це призведе не лише до позитивних, а певним чином і дуже суттєвих негативних наслідків. Якщо говорити в цілому, то, на моє тверде переконання, український народ зробив дуже багато героїчних вчинків для того, щоб Україна була по-справжньому демократичною державою. Ми з вами можемо згадати помаранчеву революцію, яка була спрямована проти авторитаризму. Ми можемо згадати революцію гідності, яка також була спрямована проти авторитаризму, яка була спрямована проти проросійського вектору зовнішньої політики, яка, до речі, перемогла. І ми можемо говорити про сьогоднішню війну як таку, в якій бере участь український народ саме для того, щоб Україна була демократичною державою. Тобто, за великим рахунком, Україна як держава і наш український народ як народ абсолютно визначився із тим, що ми хочемо жити в демократичній країні, що ми обрали вектор цивілізованого, демократичного, європейського розвитку. І в цьому не може бути жодних сумнівів, тому що ми кожного дня доводимо цю тезу на полі бою. І що стосується проведення виборів
От в цілому, якщо ми говоримо не лише там про час війни, а в цілому навіщо проводити вибори? Тому що саме з цього потрібно починати, якщо ми хочемо зрозуміти, чи потрібні вони зараз, чи не потрібні. І ви на початку передачі абсолютно правильно сказали про те, що вибори є основою демократії. Тому що принцип виборності органів державної влади – це є основою демократичного розвитку, демократичного поступу. І що нам це дає? Принцип виборності і проведення виборів в країні дає не лише можливість змінити еліти. І не лише можливість привести якісь нові обличчя, які, як показує практика, часто густо можуть бути в 10 разів гірші, ніж їхні попередники. А це можливість, в першу чергу, створити мотивацію у влади задля того, щоб влада була зацікавлена захищати інтереси своїх громадян, інтереси більшості. Тому що, то уявимо собі картину, уявимо собі ситуацію, що в країні не проводяться вибори, що влада собі формується якось там інакше, що вона собі законсервована, вона не залежить від людей. Якщо вибори не проводяться, тоді влада, будучи незалежною від більшості населення, втрачає мотивацію захищати інтереси цього населення. І навпаки, якщо ми проводимо вибори, якщо більшість населення обирає і формує органи державної влади, то відповідно ця влада, задля того, щоб її обрали на наступних виборах, вона має мотивацію якимось чином захищати інтереси цього населення. От, власне кажучи, в цьому і полягає одна з основних функцій демократії. І саме для цього ми в мирний час проводимо вибори. Що Олександр так якось посміхається лукаво? Просто... Наче в чомусь не згоден. З Роман просто як доктор політологічних наук розложив. А, ти маєш на увазі, що ми встали і пішли. Далі лекція. Я просто більш прагматик в таких. Ви мені завдання поставили, то я відповідаю на ваші запитання. Дійсно, кожен в своєму амплуа має. Є що заперечити чи підтримати? Та ну, в цілому погоджуюсь. Але хотів доповнити в чому. Конкретно це питання актуальності вже гостро може стояти не зараз. Зараз ми говоримо про якісь перспективи, теоретично можна, не можна, треба, не треба, але реально це питання буде стояти на початку наступного року. Оскільки повноваження президента відповідно до Конституції 5 років, тобто в другій половині травня наступного року повноваження президента припиняються. Повноваження Верховної Ради припиняються в серпні наступного року. От якраз оці там 3 місяці буде, от тоді буде питання. Ну тому ж зараз це і піднімається. А скажіть мені, от ви ж ти з організаційно-юридичною знаєш цю штуку, з наукової і теж юридичною знає цю штуку Роман. У нас війна у нас. Величезний форс-мажор у будь-яких там відносинах. У економічних, у міжнародних. Все у нас, ну це страшенний форс-мажор. Чи є цей форс-мажор абсолютно таким же і для оцієї демократичної інституції, так? І чи врахуємо ми це, чи залишиться легітимною без виборів на наступний рік вся центральна влада, правильно? І законодавча, і виконавча. От, я ж про це якраз до цього і вів, що в наступному році це питання постане гостріше. І якщо Конституція передбачає, що повноваження Верховної Ради в разі воєнного стану можуть бути продовжені до обрання наступного скликання Ради. Тобто, коли б вони не відбулись, там 24-й рік, 25-й, 26-й, неважливо. Верховна Рада буде легітимна. Так, Верховна Рада буде легітимна, це передбачено Конституцією. То, що стосується президента, такої норми немає. Є лише одна норма, повноваження президента 5 років. Відповідно, якщо не помиляюсь, 18 травня він склав присягу президента, тому 19-го року. Значить, 18 травня 24-го року повноваження, ну, я не знаю, тут, можливо, треба тлумачення Конституційного суду. Можливо, ну, мабуть, тільки так, іншого немає. Чи легітимні будуть повноваження президента після цієї дати наступного року?
Як вважаєте, громадяни нашої країни, які зараз ну просто в фокус уваги, все, що є в наших головах, майже у всіх людей, на 99% зайнято війною і тим, що відбувається на фронті. Наскільки вони сприймуть всі оці речі великі, які доведеться з юридичної точки зору робити для того, щоб або провести вибори, або не провести. Бо і в тому, і в іншому випадку це страшна якась робота на рівні зміни Конституції, там в якихось... Зміни Конституції теж... Наприклад, да? Ну, рішення суду. Рішення Конституційного суду. Там президент щось для, може... Ще, крім того, якщо все ж таки буде рішення проводити вибори, то тут треба буде вносити зміни в законодавство. Конституцію не можна, але в законодавство треба. Той самий закон про правовий режим воєнного стану. 78-ма, здається, стаття передбачає, що вибори заборонено проводити під час такого стану. Тому доведеться вносити в цей закон. Але зміни, але це ну, проста більшість Верховної Ради, підпис голови і президента, і все. От скажіть мені, оці 93%, вони не від того, що люди просто не хочуть, щоб їм зараз ще чимось отут головний інформаційний привід і головну нашу, ну, як це сказати, фокус уваги, всі нерви наші, всі наші тривоги, от вони знаходяться там, і тут ще, а ви тут зі своїми виборами. От вибори для нас зараз, да, це таке щось. Як вам сказати, чи буде логічним зараз це взагалі починати і в одному, і в іншому випадку? Як ми з вами говорили на початку передачі, ну знову ж таки, я з політологічної точки зору більше, да? Є аргументи як за, так і проти. Які в нас можуть бути аргументи за проведення виборів під час війни, от на сьогоднішній день? Перший аргумент, який ми можемо розглядати, це те, що у влади, яка сьогодні є владою, буде посилена мотивація щодо захисту інтересів своїх громадян. Але знову ж таки, напередодні виборів. Як тільки вибори завершаться, ця мотивація знову буде знижена. І це ми розуміємо. Аргумент другий. Якщо ми зараз проводимо вибори, то таким чином ми зможемо всьому світу показати і довести, що Україна дійсно є демократією, є демократичною державою. Але з іншого боку, ми вже своєю участю у цій війні, на полі бою, на фронті, кожного дня це доводимо. І доводимо набагато більше, ніж ті самі європейські держави, громадяни яких не віддають своє життя і здоров'я, заради того, щоб бути демократичною, вільною і свободною країною. Аргумент третій. Якщо ми проводимо вибори під час війни, це дає можливість переформатувати Верховну Раду України. На сьогоднішній день там є великі проблеми. І це треба визнавати. Одна з проблем полягає у тому, що є політичні сили, політичні партії, які заборонені, які припинили свою діяльність. Але депутати і представники від цих політичних партій досі продовжують бути депутатами. І в цьому є проблема, тому що не зрозуміло, кого вони представляють, і як взагалі це все відбувається, тобто логіки в цьому немає. І ця проблема дійсно буде вирішена, якщо вибори відбудуться. Наступне переформатування парламенту нам також дає можливість певним чином все ж таки змінити баланс політичних сил у цьому парламенті. Тому що якщо на сьогоднішній день в парламенті існує монобільшість, і ця монобільшість абсолютно підпорядковується президенту, і кожен законопроект, який потрібен президенту, парламент його приймає. Саме за рахунок того, що є монобільшість, є величезна фракція «Слуги народу», і є інші дрібні фракції, які також його підтримують. В тому випадку, якщо відбудуться вибори, ми розуміємо, що рейтинг президента на сьогоднішній день є нижчим, ніж 5 років тому. В цьому є певні причини, і та ж сама мобілізація, і корупційні скандали, і дуже багато чого іншого. І ми розуміємо, що якщо зараз відбудуться вибори, то монобільшості у президента в парламенті вже не буде. Тобто буде, відповідно, необхідність домовлятися з кимось, з іншими фракціями. Можливо, буде необхідність формувати коаліційний уряд. А от що нам дасть формування коаліційного уряду, тут же велике питання. Тому що з одного боку коаліційний уряд, який буде оновлений, він може посприяти позитивно зміцненню нашої обороноздатності і ефективності управління країною. Але з іншого боку це може вплинути і негативно. Тому що якщо будуть розбрати шатання, якщо будуть певні непорозуміння між членами цієї коаліції,
Якщо вона не зможе толком об'єднатися і спрямувати свої сили на перемогу, то, звичайно, що наслідки будуть негативними. Ну, ви маєте на увазі, що якщо під час мирного стану ми це ще якось сприймаємо, да, то під час так. військового ці всі коаліційні війни, вони будуть недоречні? Ну, і ще, да, і ще питання щодо професійності парламенту. Сьогодні дуже багато людей говорять про те, що до парламенту 5 років тому були обрані відверто непрофесіонали. Там були фотографи, які там на свадьбах щось знімали, да, ще там хтось був. Людей це певною мірою, можливо, навіть когось обурює. І ми розуміємо, що якщо людина ніколи в житті не мала відношення до процесу державотворення і не знає, з якого боку до нього підійти, то керувати Україною такій людині буде надзвичайно складно. Але знову ж таки, якщо ми проводимо вибори, то немає жодних гарантій того, що такі самі непрофесіонали знову прийдуть до влади. Абсолютно. Я б навіть сказав, що навпаки, мені здається. Що рівень, гарантія є протилежна, да? В період війни може бути ще вищий. Ще більше. Так. Тому серед аргументів за проведення виборів, ну, таких серйозних і переконливих аргументів, чесно кажучи, от я намагався їх знайти, я їх не знайшов. Аргументів чесно. За ви не знайшли? Да, аргументів за проведення виборів під час війни. А що стосується аргументів проти проведення виборів, ну, їх більше, ніж достатньо. От я думаю, що Олександр мене поправить, якщо я щось неправильно скажу. Він працював у Центральній виборчій комісії. І от пройшла така новина по засобах масової інформації, що згідно підрахунків ЦВК, на проведення виборів президента України потрібно виділити 5,4 мільярда гривень. Ну це не маленькі кошти, це кошти досить такі пристойні. І зараз в тих умовах, коли в країні відбувається війна, в тих умовах, коли нам не вистачає зброї, і ми про це повинні говорити відверто. І в тих умовах, коли через нестачу зброї ми маємо величезні жертви, сьогодні в нас дуже багато людей гинуть на фронті, дуже багато зниклих безвісти, дуже багато хлопців повертаються без рук, без ніг, скалічених і так далі, то в цих умовах, замість того, щоб спрямувати ці кошти на озброєння і тим самим зменшити наші людські втрати, спрямовувати ці гроші, витрачати їх на вибори, ну, я вважаю, це дуже, м'яко кажучи, просто неприйнятно. Ну, стосовно ресурсів, які будуть потрібно, то зараз точно ніхто не може. Це дуже-дуже-дуже приблизні підрахунки. Людина, оскільки, яка знає, скільки воно взагалі коштує, да? Ну, це ж під кожні вибори розрахунки готуються напередодні них. Само собою, що закладається якась сума в бюджет, але це коли формується бюджет, так. Але дуже часто, коли там доводиться потім просити додатковий ресурс Мінфіна, в Кабміна, а буває, що якісь залишки залишаються. Ну, але зараз в мирний час це одні розрахунки, зараз це зовсім інші, оскільки невідомо, яка кількість. Ми можемо оцінити тільки на звільнених територіях, де величезна кількість розбомблених приміщень. Зазвичай, де відбувались вибори? Школи, дитячі садочки, будинки культури. Величезна кількість зруйнованої інфраструктури, де проводити їх, коли немає. Треба якісь тимчасові споруди. Готували ми в минулому році, ще коли я працював в ЦВК, пропозиції такі, де, як можна провести якісь намети, там, військові, МЧС, такі якісь варіанти розглядали. Але ми не знаємо, які проблеми з інфраструктурою на тій території, яка до проведення виборів може бути ще звільнена. Ми віримо в це, що вона буде максимально звільнена. І там оцінити зараз ніхто не може, і це можна буде робити тільки після звільнення цієї території. Слухайте, ну дивіться, от вчорашній приліт просто в кафе, де були поминки, так? По-перше. А по-друге, ну, наприклад, місяць тому, да, здається, проводилися вибори на тимчасово окупованих територіях, там, де Єдина Росія везде побіждала. Да? Імітувалися. Ну, мається на увазі, що щось там проводилося, так? І дуже багатьох телеграм-каналах було там, от там на дільниці бабах, от там на дільниці бабах, от там на дільниці бабах. Зрозуміло, наші партизани діють так, таким чином, або це якось по-іншому відбувається. Але те ж саме ми ж можемо і у нас. Це один із дуже вагомих аргументів проти проведення виборів. Крім цього,
де мають голосувати військові. Відповідно до законодавства, військові не голосують на якихось окремих своїх дільницях. Тільки якщо є наш контингент за кордоном, там кораблі, у них там своя дільниця. Всі решта військових, за теперішнім законодавством діючим, вони голосують на звичайних дільницях, там де всі інші громадяни. Тобто, де вони на цей момент перебувають, командир подає список в комісію, їх включають ці списки. Це в місці дислокації військової частини? Може? Так, ну або там, де вони перебувають в даний час. Відповідно, умовно, десь в якійсь там Часів Яр, дільниця, чи десь там Костянтинівка, де близько до фронту. Куди приїдуть наші хлопці голосувати? І навіть не тільки близько, ну, ракети літають і далеко від фронту. Тому, крім простих мешканців, жителів цієї громади, цього населеного пункту, які там будуть голосувати, там само ж будуть приписані до дільниці військові. І само собою, що це будуть об'єкти, які будуть летіти снаряди, ракети і все решта. Тут зрозуміло. От, ви знаєте, я аргументи 93% розумію повністю. І всі оці речі я розумію повністю. Навіть в 19-му, в 20-му році, коли відбувались попередні виборчі кампанії, місцеві адміністрації, Донецька, Луганська область, там, де відбувалося АТО, подавали за результатами розгляду там поліція, військові, СБУ, РНБО розглядали ці питання і подавали пропозиції, на яких територіях не проводити голосування. І таких територій дуже було багато. То зараз, якщо так само, то ми робити, то ми виключимо просто там половину території країни із цього процесу. Ну і значить, ми не зможемо обрати той склад Верховної Ради, який потрібен, правильно? Ну, ми зможемо обрати, все залежить від тої системи, яка буде передбачена на той момент голосування, бо її можна змінити. Якщо вони розглядались багато. Зараз діюча система така ж, як була в 20-му на місцевих виборах, але за базову із тих, ну, багато там круглих столів, робочих груп, які працювали з підготовки законодавства в разі потреби проведення виборів чи після завершення війни, чи під час, то один із варіантів – це повернутися до пропорційної системи, коли просто партії висувають списки. І незалежно від того, скільки людей проголосувало, скільки виборців, від тої кількості і буде загальний склад брати. Я про що? 93%, от зрозуміло, дуже багато всього проти. Скажіть, хто може бути за, кому дійсно необхідно, ну конче необхідно провести ці вибори? Мені так здається останнім часом, що ми чуємо від, ну, скоріш від наших західних партнерів це, що треба проводити вибори, давайте шукати варіанти, давайте там призупиняти військовий стан, призупиняти там військові дії, тра-та-та-та-та, щоб провести вибори. Давайте внесемо якісь зміни, щоб провести. Значить, виходить так, що зовнішній чинник в цьому випадку може бути вагоміший, ніж внутрішній. Це треба для легітимізації і, ну, вірніше, продовження нашої легітимної влади на міжнародній арені. От давайте просто поговоримо про те, кому це потрібно всередині країни, кому це потрібно у владі. Бо от ще один аргумент, я просто хочу, щоб ви мене зрозуміли, що буквально ще до літа всі казали, не на часі, не на часі, не на часі, в тому числі Зеленський. Тепер у нас, як завжди, у нас такі якісь бувають розвороти, як, блін, в 2013 році, коли поїхав у Вільнюс і розвернувся прямо в Вільнюсі, він, ну, я маю на увазі Януковича. От, і що вийшов, бабах і розвернувся. І тепер же каже, ну якщо ви тра-та-та, то ми проведемо вибори. От кому це вигідно врешті? От у мене є така трошки провокаційна. Давай професору дамо зараз. Те ж саме відбуває. Я думаю, що в Україні це насправді нікому не вигідно. Це не вигідно українському народу, це не вигідно владі, тому що, як я вже сьогодні про це говорив, в разі проведення виборів в Україні президент Зеленський втрачає більшість у парламенті. Тому він в цьому не зацікавлений і він цього не хоче. А кому це може бути вигідно, взагалі важко зрозуміти. Сказати, що це вигідно західним партнерам, я в цьому сумніваюся. Чому вимагають?
Ну, я не можу точно стверджувати, але, скажімо так, те, що ми бачимо, так читаємо між строчками, це те, що, можливо, просто використовують тему виборів для того, щоб якимось чином впливати на Україну і впливати на нашу українську владу. Тобто, якщо ви, ну, умовно кажучи, не будете робити те, що ми вам пропонуємо, то ми вам дамо гроші і змусимо вас провести вибори. Розумієте? Якщо ви будете робити те, що ми вам пропонуємо, те, що ми від вас вимагаємо, тоді ми вам гроші на вибори не дамо і судіть собі далі керуйте країною. От мені здається, що ситуація суто от з боку, з політичної точки зору, виглядає приблизно десь саме так. А чого саме вимагають наші європейські партнери, прикриваючись у цій тему виборів, це вже зрозуміти дуже складно. Ми з вами можемо лише здогадуватися, варіантів маса може бути, але достеменно ми про це, на жаль, не знаємо. Дякую. Зараз у нас необхідний момент. Я хочу, щоб ми, перш ніж продовжити дискусію, подивилися результати опитування на вулицях. Ага. Що думають люди? І, можливо, це нам нас підштовхне ще до якихось речей. От що просто думають пересічні громадяни, яких вони не готувалися, вони не думали про це, всі думають про інше. Їх спіймали наші журналісти на вулиці і запитали, ви за вибори чи ні? Будь ласка. Я не розумію, як в цих умовах війни може йти про це мова взагалі? Я вважаю, що ні. Насамперед потрібна перемога. Нащо змінювати те, що працює? Тобто, якщо вже один це почав, то хай він це і закінчить. Вибори під час війни? Та ні, я думаю, немає смисла. А який в цьому смисл? Я думаю, насправді ні. Треба спочатку закінчити війну. Мені кажеться, ні. Ну, тому що всі люди пороз'їжджалися і що ті воюють, ті уїхали. Думаю, що ні. На це не треба зараз спускати гроші. Зараз буде мудріше вкласти ці гроші в оборону, вкласти ці гроші в армію, вкласти гроші в техніку, в озброєння. От дивіться, із тих коментарів, які сказали люди, от мене більш всього зацікавило, скільки людей виїхало. Ми достеменно не знаємо цього, ми не знаємо, скільки людей залишилося. Це все дуже складно підрахувати. Що там реєстр виборців на зараз? Наскільки йому можна довіряти? Да, по-перше. По-друге, те саме голосування у смартфоні, яким нас почали лякати, ще, мені здається, на початку війни, ще минулого літа. Не переживайте, ми у смартфоні проголосуємо. Це ще до і така початку. Хвиля піднялася. От, будь ласка, от, Саша, з цього боку, скажи, як людина, яка в Центральній виборчій комісії, взагалі є якесь правове поле, щоб це робити? Чи можуть бути визнані нормальними, дійсними такі вибори? Чи повіримо ми результатами цих виборів? Ну, це ж законодавець як вирішить, так і буде. Але я сам як спеціаліст в якійсь мірі з питань проведення виборів. Поэтому ми к вам, професоре, обращаємося. Я категорично проти такого процесу. Щодо того, скільки людей виїхало, так, там за оцінками близько 7 мільйонів чи більше виїхало. Багато там дітей, але умовно мільйонів 5 плюс-мінус це виборці, які мали б, хотіли б, можливо. Ну, скільки закордонних дільниць треба відкрити в Польщі? У нас зараз там декілька десятків дільниць по Європі. Це коли приписано там до дільниці, за кордоном не така трошки система, як у нас по кількості виборців. Але там може бути 10-20 тисяч. Ну, реально, дільниця може там за день, за виборчий цей час прийняти 2-3 тисячі виборців. То якщо взяти 5 мільйонів, скільки треба дільниць відкрити? Зараз дільниці можуть утворюватись лише в наших консульських і посольських територіях, там де наші установи консульські, посольські. І все. То треба змінювати законодавство, треба домовлятися з владою міст, країн, там де люди наші мешкають,
Чи брати в оренду, для цього треба величезні кошти. Чи безкоштовно домовлятися, хто готовий, чи можуть вони, чи їхнє законодавство дозволяє їм можливості виділити такі приміщення нам для утворення дільниці. Ну, тут багато дуже роботи. Розглядався варіант голосування поштою. То ЦВК збирає інформацію щодо місць проживання наших переміщених осіб, які за кордоном живуть, надсилає їм бюлетені з відповідним захистом. Напівамериканський варіант. Ну так, щось таке. Надсилає їм бюлетені, вони відмічають, голосують і назад відсилають. Складний тобто процес. Це один із варіантів. Знову ж там варіант електронного теж лише для закордонних виборців. Лише для закордонних. Ну, як один проміжний якийсь варіант. Бо найбільша проблема, як дати можливість їм проголосувати за кордоном і військовим. Внутрішньо переміщені легше. Вони так само можуть, як і до активної фази війни. Так, вони йдуть на там, чи електронна версія реєстру заходиш, чи йдеш на дільницю, ну, верніше, в місцевий там орган, який веде реєстр виборців, у відділ приходиш, прошу там мене закріпити до такої дільниці. Заяву написав, паспорт показав, тебе закріпили. Або сам через сайт. То тут менше проблеми. А от закордонні і військові, яких зараз теж дуже багато, от це найбільше питання, як організувати для них процес. Ну і прифронтові території, де найбільша небезпека обстрілів. А ви, професоре, що думаєте і саме, наприклад, про голосування в смартфоні, я хотів би ваш коментар почути. Я думаю, що якщо ми згадаємо всю багату історію фальсифікації виборів в Україні за всі часи і за всі роки, то ми з вами прийдемо до висновку, що ані вибори в смартфоні, ані вибори поштою, ані будь-який інший такий, знаєте, нетрадиційний варіант виборів, вони не можуть гарантувати легітимність влади і легітимність тих представників влади, які будуть обрані в результаті таких виборів. Тому що, ну, що таке вибори в смартфоні, що таке вибори в дії? Так, це система, яка контролюється владою. Відповідно, влада зацікавлена в тому, щоб зберегтися при владі. І вона зацікавлена в тому, щоб її представники, знову ж таки, були, виявилися переможцями на цих виборах. То ясно, що влада зробить усе необхідне, в тому числі, можливо, навіть в технічному плані, для того, щоб, якщо результат виборів їй не сподобається, щоб можна було якимось чином, ну, будемо казати, відкоригувати цей результат. Тобто довіри ані в мене особисто, ані в багатьох експертів, ані в населення, в більшості громадян. Я думаю, що на сьогоднішній день немає довіри до виборів в смартфоні, немає довіри до того, що дійсно вони будуть проведені об'єктивно, і немає довіри до того, що потім не буде питання до представників влади, які будуть обрані, щодо того, що чи буде сумнів в їхній легітимності. А вони однозначно будуть. Ну і от Олександр підняв питання також щодо виборів військових. Ну дійсно, як ми сьогодні можемо забезпечити вибори тих хлопців, які перебувають в окопах, які перебувають на передку, які там в ДРГ перебувають. Да? Ми ж не скажемо, що от ви в цей день не виконуєте бойові завдання, ви всі відходите з окопів, да? Ви всі йдете назад, голосуєте. Росія чекає, нікого не обстрілює в цей час, да? Потім ви повертаєтеся і далі ми воюємо. Це неможливо. Тому, якщо ми сьогодні проведемо вибори, то я вважаю, що будуть дуже великі проблеми щодо репрезентативності цих виборів. Тобто величезна кількість людей і внутрішньо переміщені особи, і військові, і ті наші громадяни, які сьогодні перебувають за кордоном. Всі ці люди, ну, принаймні значна частина цих людей, в них будуть величезні проблеми із тим, щоб взяти участь у цих виборах. І якщо вони не візьмуть участь в цих виборів, то відповідно ці вибори будуть або нелегітимними, або рівень їхньої легітимності буде набагато нижчим, ніж тих виборів, які проводяться в мирний час. Ну це вийде, що це просто і викинуті кошти, правильно? Бо якщо організувати, я ж розумію, скільки, ну, ми розуміємо всі, скільки буде коштувати хоча б цю програму скласти. Ну, наскільки у нас зараз в тендери, на які суми, там, за якусь, ну, вибачте, фігню, скільки, то величезна програма голосування в смартфоні може коштувати там мільярдів і десятків мільярдів, а потім, коли люди просто не проголосують, бо 93% не бачать, ну, не бачать взагалі сенсу в цих виборах, і не проголосують, і потім вибори
не відбудуться? Коли вибори вважаються такими, що не відбулися? Нема такої. Ну, скільки прийде, скільки проголосує. Навіть якщо це буде 10%. Ну, от явка на вибори 10%, так? Наприклад. Так? Або 7%, як отут. От, значить, це ті люди, які а ми всі 93% решта будемо сидіти і думати, ну, ладно, почекаємо 5 років. Приблизно десь так. Да? Ну, у нас це, в принципі, в багатьох демократичних країнах. Чим далі, тим рівень явки на виборах зменшується. Так само це було і в нас. Якщо там за президента Верховну Раду трохи більше приходило, найбільший рівень десь близько 60, плюс-мінус там 63-65 на президентських виборах, бо тут вибирають керівника держави, одну людину, персоналізація, то вже по Верховній Раді менше 60, а на багатьох місцевих виборах то і 30, і 25 могло бути. Ну, в середньому по країні все одно ж було більше половини. Ну, 53 чи 54% в середньому? Так, десь близько там 52, 53, 54, це на місцевих. Ну, все одно більшість. Ну, але на багатьох територіях менше 50, 40, 30, ну таких дуже багато. Ще раз повертаюся до питання. Нікому вибори не потрібні, ніхто не хоче в цьому брати участь. Всі розуміють, що це буде або дурня, або провокація, або ще щось. І все ж таки в інформаційному полі час від часу це піднімається. Ми домовилися про те, ну, вірніше, дійшли до того, що це зовнішня інформаційна не лише. Кому це? Я розумію, для чого це потрібно опозиції. І опозиція нам в тому числі, от зараз, да, я сьогодні свіженьке прочитав від одного відомого опозиціонера, що в бюджет на наступний рік вже закладена, ну, серйозно більша сума на Міністерство цифрової трансформації. І там з якимось розмитим формулюванням, що це на дрони, на ще щось, на ще щось. Але опозиціонер каже, що тут, ну, скоріш за все, готуються до можливості проведення отих самих виборів у смартфоні. І якраз, ну, готують під це, от те, що ти кажеш, що треба ж запланувати десь якісь бюджетні видатки, правильно? І вони потім або проведуть його, або не проведуть, а воно, ну, все одно буде виділено. Кому це потрібно, на що воно робиться, і який у людей може бути зиск з цього? От опозиція. Звичайних людей якісь? Ніяких. Можливо, це політичні якісь еліти, можливо, це якісь політики, окремі політичні партії, які мають намір увійти до парламенту завдяки цим виборам. Тобто, якщо їм це вигідно, то особисто їхнім вузьким корпоративним інтересам, то, відповідно, вони можуть бути в цьому зацікавлені. Але, знову ж таки, я вважаю, що під час війни ми все ж таки будь-які політичні партії, будь-які політики, ми маємо інтереси країни ставити вище якихось внутрішньопартійних або вузькокорпоративних чи тим більше особистих інтересів. Ми ж розуміємо, що виборчий процес, він є за своєю суттю надзвичайно конфліктним. Тобто це конкуренція, це політична боротьба, це критика один одного, це подекуди обливання брудом і так далі. 100% популізм ще. Популізм 100%, так. Да. А під час війни ці речі є неприпустимими. Під час війни суспільство має єднатися. І політичний наш, ну, вибачте, керівництво, хотів таке слово визначити як бемонт політичний, він теж має єднатися і має спрямовувати свої зусилля на те, щоб країна перемогла. Оце сьогодні основна мета. Добре. Давай. Да. Да, да. Я хочу сказати. Ну, такі, як казав, трошки провокативні, в таку провокативну тему зайти. А ми не знаємо, яка ситуація буде, наприклад, весною. Яка ситуація буде на фронті, яка ситуація буде із стимулюванням нашими міжнародними партнерами, нашої країни, до чого. Ну, умовно, це не те, що я такий варіант хотів би, чи розглядав би, чи ще, але умовно. Влада бачить, що війна, там, зброї мало, війна затягується, руху вперед немає. Можливо, ну... Краще провести вибори зараз, ніж почекати ще? Так, такий може бути варіант. Друге, а якщо раптом в якийсь момент або керівництво країни вирішить, що треба йти на якісь переговори, або більшість громадян
втомиться від війни і буде хотіти заморозки цього всього. А влада буде проти. Чи влада буде за, а громадяни будуть проти? Ну, поки що так. Коли да, зараз в нас з цим все добре, і люди, і керівництво країни сходяться в цьому, але все може бути. І коли на той момент буде оцей світоглядний, так скажемо, конфлікт. А, і ти маєш на увазі, що це як розрядка буде? Так, чи наші українці зрозуміють, що ця влада вже не може відстоювати їхню позицію? Чи, теоретично така ситуація в політичному житті може скластися? Коли або влада, влада тут знов же ж можна широко, Верховна Рада може там проголосувати якісь рішення, які більшість країни буде проти. Не сприймуть. Так. Кримські угоди. Були ж так, харківські. Ой, харківські, я перепрошую. Вони стосувалися Криму, тому вони... Да, і тут може виникнути ситуація, коли країна скаже, ні, нам така Верховна Рада не потрібна, ми хочемо нову. Окей, ще один, ми ж невпинно йдемо до фіналу нашої програми, хочеться, щоб він був якийсь там супер, не супер, плюс-мінус оптимістичний, або принаймні не такий, щоб песимістичний, як зараз ми до нього доходимо. Тому я максимально песимістичну річ зараз запитаю, а потім будемо шукати якісь плюси. Скажіть, будь ласка, а Майдан можливий під час війни? Як наша незгода народу з тим, що відбудеться або не відбудеться. Тому що, ах ви не хочете вибори, ось вам Майдан. Ах ви робите вибори, ось вам Майдан. Ах ви зробили вибори, ми не хочемо результатів, ось вам Майдан. У будь-якому випадку. Він може бути чи не може? Як відчуття? Якщо ми говоримо про юридичну площину цього питання, то згідно чинного законодавства масові заходи в Україні заборонені. Але є ще політична площина. І не дивлячись на таку заборону, все ж таки, на мою думку, може бути все, що завгодно. Ми не можемо сказати і відкинути якийсь варіант розвитку подій. Ніхто не думав до початку цієї війни, що війна відбудеться. І ніхто в це не вірив. І я в це не вірив, чесно вам про це скажу. Але вона відбулася. І от ви сьогодні питаєте щодо Майдану. Для того, щоб відбувся Майдан, мають скластися певні передумови. Тобто влада повинна настільки дістати людей, щоб вони вийшли проти цієї влади і заявили про те, що вони хочуть змінити цю владу. Чи складуться такі передумови в Україні? Це ще питання. На сьогоднішній день, відверто кажучи, ситуація погіршується. Суспільно-політичні настрої, вони стають більш гострішими, вони стають більш напруженішими. З'являється і посилюється політична напруга в суспільстві. Люди незадоволені багатьма моментами. Люди незадоволені, подивіться сьогодні, ми говорили про те, що люди хочуть продовження, що український народ не хоче припиняти війну, і це правда. Якщо ми задаємо питання в соціологічних опитуваннях або спілкуючись з людьми, чи хочете ви, щоб Україна здалася, то всі 100% скажуть, що ні, ми хочемо, щоб Україна продовжувала боротьбу і боролася за свою територію. А якщо ви задасте питання щодо мобілізації, чи вважаєте ви, що мобілізація в Україні має посилюватися, то вам 100% дадуть відповідь негативну, скажуть, що ні, ми так не вважаємо. Може не 100, може... Можливо, не 100, але досить, точно. Але переважно більшість однозначно. І оці всі мобілізаційні моменти, ці всі моменти із яскравими такими проявами корупції на найвищому державному рівні, коли яйця закупаються там за 18 гривень, бо навіть вже рекорд побили, вже по 50 закупили якісь там громаді. Коли хлопцям не надають того елементарного, що їм повинні надавати. Коли йде торгівля навіть тією ж зброєю, яку нам надають, і потім вона десь там спливає, десь її хтось там торгує, на чомусь заробляє. Тобто всі ці моменти, вони помірно впливають на те, що загострюється суспільно-політична ситуація в Україні. Зростає невдоволення владою, зростає невдоволення президентом, якого уособлюють із цієї влади, який відповідальний за всі ці проблеми, які сьогодні існують в нашій країні, і за їхнє вирішення цих проблем. І, відповідно, якщо далі так буде продовжуватися, то за умови певних чинників, так, Майдан може відбутися. Олександре. Я як учасник... Двох, так? Да? І двох майданів, і ще 2001 рік
акція «Україна без Кучми» активний учасник, то ну, в нашій країні, само собою, Майдан – це основна рушійна сила демократії. Може він зараз відбутися? Ну, теоретично так. Але ж всі, хто вийдуть на Майдан, будуть порушниками закону. Ну... І що потім? А що з того? Ну, що з того, так. Ну, не хотілося, дуже б не хотілося. Мені здається, зараз, незважаючи, там є різні скандальні ситуації, але влада, президент, вони відчувають думку суспільства, і деякі кроки, які буває провокативні, але ті ж самі там зараз, там декілька таких було яскравих, коли прийняли якийсь закон, але там петиції за день майже 100 тисяч людей проголосували, і зразу ж це вето наклали, пішли давайте заново, там ну, стосувалося цих декларування. Ну, мені здається, відчуває влада суспільство, і тому аж занадто ну, таких ситуацій не доводять. Так само, я сподіваюся, що і надалі все буде, ми будемо рухатися спільно, наше буде, рішення будуть прийматися такі, за які буде більшість суспільства. Абсолютно погоджуюсь, це напряму залежить від влади, в першу чергу. От ви задаєте питання, чи буде Майдан в Україні. Це сьогодні чи можливий? Це можливий, так. Да. Чи можливий Майдан в Україні, то Майдан в Україні буде можливий в тому випадку, якщо влада своїми діями зробить його можливим. Тож, про наш оптимізм, без якого нам ніяк не обійтися в нашому повсякденному зараз житті, у цих нових правилах, які є зараз в державі, під час війни. От скажіть, будь ласка, на що ми маємо надію з точки зору продовження демократії, продовження того або гарантії того, що у нас влада не перетвориться на тоталітарну? Я, наприклад, ну, не щодня, а щомісяця бачу погіршення в цьому плані, як людина, яка працює в засобах масової інформації, в інформаційному полі, я бачу якісь речі, які нас трохи отак от беруть і затягують наші... ну, роблять наше поле, наші можливості меншими, нас упорядковують, нас заганяють в якісь все більші і страшніші рамки. І я хочу запитати, а де оптимістичний вихід, де є ота наша надія, що ми зараз потерпимо все це? Да, можливо, ну, нескінчена влада, да, нехай Верховний Головнокомандувач всіх переможе, а потім... Що буде? Чи не настане у нас така ситуація, як зараз в Росії, коли пізно вже щось робити? Найоптимістичніший, мабуть, план, варіант – це швидка перемога і проведення виборів вже в ті терміни, які законні. Конституційні. Ну, але відчуваємо, що там до кінця цього року навряд чи це все закінчиться. Тому... Ну, ніяк ти на оптимізм не хочеш. Я на 100% погоджуюся з Олександром, у тому, що дійсно сьогодні найбільша надія громадян України, просто простих пересічних людей, наша з вами, в цілому всього українського народу, найбільша наша надія на сьогоднішній день – це, звичайно, якнайшвидше перемога. Я погоджуюся із песимістичним прогнозом Олександра щодо цього року. На мою думку, в цьому році війна не завершиться. Дай Боже, щоб вона завершилася у наступному році. Ну, на наступний рік сподівань більше. Чому? Тому що ми ж розуміємо, що наша перемога залежить від того, яка у нас буде зброя. Коли у нас дійсно з'явиться в достатній кількості високоточна, високоякісна, сучасна зброя, тоді ми і переможемо. Тоді ми перестанемо втрачати такі, нести такі величезні втрати, втрачати людей. І, власне кажучи, зможемо забезпечити перемогу. А коли це станеться? Це станеться тоді, коли на Заході буде прийнято рішення про надання Україні відповідної зброї. Або якщо Україна розпочне власне виробництво такої зброї і власними силами зможе забезпечити власну армію необхідним озброєнням для того, щоб забезпечити, ну, скажімо так, відносно швидку перемогу. Хоча її відносно швидкою вже назвати ніяк не можна. Відповідно, як тільки це станеться, перемога буде гарантована і забезпечена. Я думаю, що наступного року шанси на це є.
Чому? Тому що відбудуться вибори в Сполучених Штатах Америки. І відповідно, Байдену і демократичні партії, як такі, потрібно буде пояснювати своїм виборцям і якось переконливо виглядати для того, щоб перемогти на цих виборах. А найбільш переконливий варіант для Байдена і для демократів – це той, що вся та допомога, яка весь цей час надавалася в Україні, давалася не просто так, а те, що все ж таки є результат. Найкращим результатом в цій царині може бути лише перемога і блискуча перемога України. Ну, скажімо так, не перемога України є, напевно, все ж таки цілю Байдена, а перемога над Росією. Ну, так же, правильно, кандидат в президенти, який переміг оту погану, абсолютно тоталітарну і отаку Росію, да, Савцовкову, так? Ну, ми розуміємо, що Захід, в нього ж основна мета – це не зберегти життя українців. Основна мета Заходу – це, по-перше, послабити Росію. Це основне – максимально послабити. І, на жаль, це відбувається ціною великих втрат українців. І ціною нашого життя, і нашого здоров'я, і нашого генофонду, і нашої нації. Ми сьогодні втрачаємо. І коли буде прийнято рішення на Заході щодо того, що війну потрібно завершувати, я думаю, що це станеться тоді, коли вони зрозуміють, що Росія послаблена достатньо. Або коли складуться такі відповідні умови, що, ну, наприклад, як вибори в США, коли їм потрібно буде показати результат цієї допомоги, яку вони надають Україні. Я зрозумів. Давайте пошукаю, оптимізму ми не знайшли, давайте я пошукаю краплі оптимізму в майбутньому, але дуже коротко, тому що часу замало у нас залишилося. Скажіть, ну, напевно, ми ж розуміємо, що опозиція проти якихось, да, речей, будуть вибори, значить опозиція буде проти виборів, не буде виборів, значить опозиція буде теж. От скажіть, оцю консолідацію, ну, не враховуючи ту монобільшість, яка то є, то немає, то вона ефемерна, то ні. Можливо, зараз можна було б показати щось, зробити якийсь крок назустріч тим політичним силам, які не на 100% згодні з там рішаючою і направляючою, чи як там було з приводу комуністичного. Ну, ви зрозуміли, да? Я першою собою. Да. Що? Пару міністерств віддати опозиції, да? Дати контроль над чимось, бо зараз же монобільшість і абсолютна, ну, мені здається, що це абсолютна влада. Я розумію, що вона потрібна під час війни, що ми всім маємо бути консолідовані. Якби не було тих зашкварів, про які ви казали, і ми всі знаємо про них, сьогодні там якісь військовослужбовці виявилися, що просто продавали наліво з військового аеродрому, ну, я не буду, ну, у мене цитати немає під рукою, але з військового аеродрому вони паливно-мастильні матеріали десь продавали через якусь приватну особу. Ну, розумієте, от зашкварів це на низькому рівні. Скільки по міністерствах, скільки всього, скільки цих тендерів на незрозуміло, що проводиться. Можливо, ну, у цього всього вистачає. Можливо, щось, якийсь, ну, залучити більш широкі верстви населення в це. Політичні сили, які б вони непримиримі не були, да, ну, врешті-решт, я не кажу, що Зеленський має там обнятися з Порошенком, цього ніколи не буде, але щось зробити таке, щоб тебе, ну, менше кошмарили там хоча б. Може, це б якось допомогло чи ні? Я прошу дуже коротко, Саш, ти віриш в цю фантастику? Я ж зараз політикою не займаюся, тому це суто політичне питання. У мене, ну, це б допомогло таких чи ні? Відповідь. Ну, можливо. Можливо, допомогло б. Я думаю, тут Роман більш політик. Ну, він політикою не займається, а політика – це ваша спеціальність. Якщо влада хоче, щоб опозиція зробила крок на зустріч владі, то вона сама має зробити крок, ну, на зустріч опозиції. Так. Абсолютно правильно. Якщо ви от вносите таку цікаву ініціативу щодо того, що влада має віддати якісь міністерства, якісь відомства, опозиції, тобто залучити опозицію до процесу прийняття рішення для того, щоб зменшити політичну напругу і для того, щоб, ну, скажімо так, ті політичні сили, які сьогодні є в країні, вони були представлені не лише в парламенті, а й в уряді. То я вважаю, що ця ідея дуже позитивна, ця ідея правильна, тому що дійсно це зможе згуртувати і об'єднати. Оце буде той цементуючий фактор, це той цементуючий чинник, який зможе забезпечити об'єднання і консолідацію нашого українського політикуму в єдине ціле. І якби це було зроблено, то я думаю, що позитив від цього був би однозначно. Але, відверто кажучи, я більше ніж переконаний в тому, що цього зроблено не буде. Тому що ми розуміємо, що та влада, яка сьогодні є, вона намагається консолідувати владу, вона намагається вирішувати свої проблеми, свої питання.
І да, вона реагує дійсно про те, що казав Олександр, на петиції на різноманітні. Тобто, коли вона бачить, що вони якийсь законопроект носять, але цей законопроект не сприймається суспільством, і в соцмережах просто відбувається величезне обурення, то вони такий законопроект або відкликають, або просто ставлять на паузу. Ми це відчуваємо, ми це бачимо. І це говорить про те, що от ви питали, що робити зараз під час війни. Треба бути активним. Ми не говоримо про те, що ми маємо скласти руки і просто дивитися на те, що робить Зеленський. Владу потрібно контролювати. Принцип контролю ніхто не відміняв, і навіть під час війни він має працювати як ніколи. Тому що якщо ми не переобираємо владу, то це означає, що ми її маємо контролювати ще більше, ніж це відбувається тоді, коли ми її обираємо. А контролювати як? По-перше, це моніторинг тих законопроєктів, які відбуваються. Це моніторинг тих пропозицій, ініціатив, які йдуть від адміністрації президента, від Верховної Ради, від уряду. І це власна позиція населення в тих самих соціальних мережах щодо того, чи потрібно це робити, чи не потрібно цього робити. І там, де суспільство починає виявляти спротив, там влада, як показує практика, відступає. От не про політику, а як громадянин України, ти згоден? Ну, в цілому, я ж краплинки оптимізму намагаюся на фінал програми. В цілому, так, само собою, коли є якась консолідація, це по-любому грає на користь і на об'єднання. Якщо є консолідація у владі, в політичному керівництві, в політичному бомонді, то само собою, що це і виборці цих політиків. Бомонд, ми скажемо, в лапках. Ну, щоб люди зрозуміли. Я сьогодні сумнівався щодо використання цього терміну. То, само собою, що і громадяни, і українці, і, тобто, виборці всіх оцих політичних сил теж більше об'єднуються. Це, як казав мій друг Гарік Бірча, коли ще з КВНівської сцени виступав, він завжди пародію робив на Кучму, і от якраз з того ж пішло. Дорогий бомонд, шановна еліта. Так що це все, звичайно, в лапках. Дорогі друзі, ми говорили сьогодні про вибори. Говорили з Романом Колесніченко, говорили з Олександром Кришко, з людьми, які в цьому багато чого розуміють. Я розумію, що ми з вами нічого не розуміємо, що може бути. Ми не можемо будь-яких прогнозів зараз побудувати, але мені здається, ота нотка, на яку ми вийшли в фіналі програми, що все ж таки не варто думати, що все, що у тебе зараз є, це назавжди. Я маю на увазі, перш за все, нашу владу. І думати про те, що колись щось буде і потім, колись будуть вибори, що не вся опозиція – це ті люди, на яких можна повісити ярлики, що вони там проросійські або ще якісь. Тому що всі ми в цій країні хочемо рівно одного. Ми хочемо якомога швидшої нашої перемоги. І ми зробимо все для цього. Якщо потрібно будуть вибори, ну, значить, ми на них якось підемо, але зробимо те, в чому ми зацікавлені. Тому мені здається, що влада має все ж таки зробити все для того, щоб і зашкварів стало менше, і для того, щоб і на міжнародній арені, і всередині своєї країни виглядати достойно того подвигу, який наші воїни там роблять зараз на фронті. Дякую всім за увагу. Побачимось на наступному тижні. На наступному тижні ми будемо говорити, бо я знаю вже, хто у нас буде, якраз про військову цензуру під час війни. А це для мене дуже важлива тема. І, можливо, я попросив би вас наступну програму подивитися, і я потім вас запитаю ваші враження. Ще раз дякую. Добре. До зустрічі. Дякую. Щасливо.